Галеко, посмішка дощеві. Водостічні системи преміум-класу. У теплі та сухості. Захистити свій будинок від надмірної вологи – одне із найактуальніших завдань будь-якого господаря перед приходом осені. Особливо, якщо дім тільки-но побудовано або ж переобладнується. Обрати водостічну систему, як виявляється, справа не з легких, бо ж профільний ринок сьогодні пропонує чимало різноманітних рішень – від легкого та недорогого пластику до більш надійнішої, однак дорожчої сталі. Тож, як обрати необхідне саме для себе. Перш за все, слід визначитись, на який строк експлуатації всього будинку ви розраховуєте. Кровельне покриття, допустимо, якогось середнього класу по ціні, то йому має сенс встановити свій вибір на пластикових водосточних системах. Чому? Тому що середній строк експлуатації кровельного матеріалу, іменно вот этого середнього економ-сегмента, він составляє где-то 15-20 років. Соответственно, потім со временем у нього возникне необхідність знову поміняти кровельний матеріал. И замена кровельного материала, как правило, она и приводит к замене водосточных систем. Если же человек сориентирован на материалы премиум-класса, у которых и гарантия, да и срок эксплуатации там, 50-60 лет, то тогда, естественно, ему имеет смысл взять стальной водосток, у которого только гарантия 35 лет, а так он, в принципе, может существовать и 50 лет, а то и больше. Однак від матеріалу, само собою, залежить і ціна. Відтак, за зайві 10-20 років вільних від ремонту доведеться платити. Пластикові водосточні системи, ну, где-то раз в два дешевле остальних. Окрім матеріалів, із яких виготовляють водостоки, неабияке значення для якості захисту ділянки від потопу має і форма самої системи. Вони бувають різні, як за формою конструкції, так і за способом її розташування. Це є вигін жолоба всередину, що допомагає запобігти проливанню води під час сильних опадів. Прихована форма використовується для більш сучасних архітектурних рішень, де система водостоку не виділяється з фасадом будівлі. Використовується для безкарнізних будинків. Водостічні системи високої якості в Україні пропонує компанія «Галеко», яка вже більше 10 років успішно базується і на європейському ринку. В 2010 році ми відкрили власне представництво «Галеко Україна». Тож, якщо правильно обрати водостічну систему, не перейматись проблемою рясних опадів можна буде щонайменше півтора десятка років. А із вибором матеріалу та конструкції залюбки допоможуть фахівці. Галеко. Посмішка дощеві. Водостічні системи преміум-класу.